Однозначно не було розмови про те, коли на сесії виділялося з бюджету на встановлення цих стел кошти з бюджету громади, що це буде стела встановлена однією політичною партією. Про це мова не йшла. Тому чому там з'явився логотип, я щось не зрозумів. Якщо це партійний проект, будь ласка, подавайтеся, робіть. Не треба говорити, що це вся громада збирала гроші, якщо потім виявляється, що це партійці збирали гроші. Це чудова ідея, але в будь-якому випадку, хто б це не ставив, приватна особа, громадська організація, політична партія, є чітка процедура отримання погодження, встановлення таких речей в центральній частині міста. Мені сьогодні показували, до прикладу, причому тоді зразу вирішили, що всі включаємося в цю роботу. От приходило до мене головний архітектор, показувала попередні ескізи такої стели, яка буде встановлена за бюджетні кошти. Ну, чесно скажу, небо і земля. Вони доопрацюють, покажемо, це буде унікальний проєкт. Унікальність. А тут таке враження, що десь у Львові чи в Тернополі, знаєте, одна зайва вийшла, треба було її терміново в Чернівці поставити. А потім, як на кладбищі, це зеленою травичкою оббити і сказати, що ура, ми розвиваємо туризм. Я не в захваті від цієї ідеї. Буде дана оцінка і юридична, документальна, за кошти, виділені з бюджету. Будуть зроблені стели, вони будуть обговорені на відповідних громадських органах, які займаються архітектурою, збереженням архітектурної спадщини. І думаю, що це буде окрасою нашого міста. Тобто цю не заберуть, ми зрозумілися, інші вже будуть за проєктом? Да? Ну, я не знаю, чи цю заберуть, чи не заберуть. Можливо, і заберуть. Тобто вона встановлена з порушенням, без погоджень і з якоюсь, ну, як на мене, імітацією публічного обговорення, там, ескізів, всього решта. У мене таке враження, що ця стела вже, повторюю, що ця стела вже була готова, її треба було тільки десь всунути. От всунули.